Вітаю вас, друзі! Ну що ж, Європарламент і Рада Євросоюзу вчора, 20 травня, прийняли уже рішення відносно ковід-паспортів, які увійдуть вже в дію, починаючи від 1 липня 2021 року. І чи Україна увійде до цього списку, сьогодні я вам, друзі, постараюся розповісти. Також маленька інформація, друзі. Нещодавно я проводив на своєму YouTube-каналі опитування, на якому запитував, чи хочете ви зробити щеплення на коронавірус, де практично половина тих людей, які проголосували, відповіли, що ні, не хочуть. Отож, друзі, переходимо до суті. Що ухвалив вчора Європарламент та Рада Євросоюзу? Вони ухвалили, що ковід-паспорти вже будуть в дії від 1 липня 2021 року. Також вони додали, друзі, що громадяни, які будуть мати щеплення, або ж вони не хочуть мати щеплення, але хочуть подорожувати, матимуть змогу зробити ПЛР або ж інший тест. Країна, куди ви захочете поїхати, які буде тести вимагати, такий ви тест зможете зробити, і він відразу буде в цьому сертифікаті. Також, друзі, всі ми знаємо, що якщо ми зробимо тест в Україні, чи на антигени, чи ПЛР-тест, або щеплення навіть в Україні зробимо, яке не відповідає європейським зразкам, то ми не можемо приїхати до будь-якої країни Євросоюзу без самоізоляції, або ж в Польщі треба здавати тест, ну або ж відбувати самоізоляцію. І таким от чином вони хочуть в цих ковід-паспортах впровадити таку штуку, що якщо країна, наприклад, така як Польща, захоче приймати українців із українським щепленням, яке в Україні зараз доступне, я, звичайно, не знаю, тому ви можете написати в коментарях, якщо ви це знаєте, які там щеплення зараз доступні. І чи вони взагалі доступні. І таким от чином, якщо Польща дозволить, якщо в цьому ковід-паспорті буде зазначено це щеплення, або ж той чи інший тест, тобто ПЛР або ж на антигени, то ви зможете приїхати до Польщі як турист без самоізоляції. Звичайно, так зможе зробити і кожна інша країна Євросоюзу, ну але чи буде це насправді і чи Польща вирішить так пропускати українця до себе в гості, ми вже будемо, друзі, знати трошки пізніше, тому рекомендую вам підписатися на цей канал, щоб і надалі слідкувати за такою подібною інформацією. Також, друзі, якщо вам сподобалось відео, ви можете його підтримати лайком та поділитися цим відео із друзями. Також напишіть, будь ласка, свою думку відносно цих ковід-паспортів. По суті, влада говорить, ну, Європарламент і Рада ЄС, що вони, по суті, не повинні впливати на подорожі, але ми побачимо, як буде в майбутньому. А наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.